Сьогодні подивилася коротеньке відео, якийсь шортс мені там запропонував YouTube, де показано, де десь там в Європі сидять українки чи українці, п'ють каву за столиком, на вулиці, всюди культурні люди. І тут ідуть росіяни, нападають на українців, звичайно, ці гасла московицькі і так далі. Так, що прийшлось аж відтягувати того росіянина, бо він там і руками, і ногами махав, і так далі. І я Ой, подумала, да. і я згадала, уяви собі, я 30 років тому була в Туреччині. Ми сидимо в магазині спокійно, приходять росіянки, сідають за стіл. Їх так само, як і нас, пригощає господар в магазині, дає нам обід, ми сидимо, розмовляємо. Ну, розмовляти українці можуть і по-українськи, і по-російськи. Там же були і з Литви люди, і з Білорусі. Тобто, ну, як то кажеться, половина Радянського Союзу. І що ти думаєш, ті росіянки нападають на нас, обзивають нас хахлушками. Прийшлось усмиряти. Так? Тобто дорослим тьоткам розповідати, що так робити негарно. Мгм. В Китаї я була 20 років тому. Їдемо з коліжанкою, розмовляємо по-українськи в ліфті. Ліфт величезний, торговий, в торговому центрі. Людей 20 стоїть в тому ліфті. Поруч стоять росіянки, почули нашу українську мову, починають нас обзивати хахлушками. Те саме відбувалося 27 років тому в Італії. Я об'їздила півсвіта. І я ніколи не бачила, щоб якась українка напала на росіянина. Але я завжди бачила, як росіяни нападають на українців. Я вже не говорю про телевізор, де там вони нападають на всіх. Але сьогодні мені прийшла така думка. Я подумала, знаєш, коли я задаю собі запитання, відразу приходить відповідь. Я подумала, люди, Боже мій, та що з вами не так? І мені відразу йде відповідь, що з ними не так. Я не прихильник узагальнювати, але тут питання не про мене, що це я узагальнюю, а питання про них, що з ними не так. Ну, я не схильна думати, що всі росіяни однакові. Так? Мгм. Я допускаю, що серед них є адекватні люди. Я, правда, таких не знаю, але я допускаю, що таке мало би бути, ну, чисто по ідеї, так? А чому я так говорю? Тому що мій двоюрідний брат, який є українець, але який переїхав у 18 років до Москви, то він же став неадекватним таким самим, як і вони всі, з імперськими цими лозунгами в голові. Тому я кажу, що я не знаю, хто би звітам, хто би там жив і був нормальний, адекватний. Я просто таких не знаю. Я знаю адекватних грузин, вірменів, ті нації, які входять до складу, але які етнічними росіянами не є. І от прийшла мені така відповідь. Я задала запитання, мені прийшла відповідь, яку б я хотіла подивитися на ефірному плані, чи це правильно, я так думаю. Бо мені Мгм. прийшла відповідь, коли я задала запитання, люди, та що з вами не так? І мені прийшла відповідь, що це тригер на Україну, тому що, дивися, русський. Мені відразу згадалася казка. Їде Карабас-Барабас полями, і там люди щось роблять на полях, і кричить пан, чи не Барабас, ну, коротше, люди, ви чиї? І вони відповідають Карабаса, Барабаса. Далі їде той поміщик Карабас-Барабас. Люди, ви чиї? Карабаса-Барабаса. Мгм. Так? Тобто вони не кажуть, що ми там німці,
або ми там з Нижньої Саксонії, або з Верхньої Саксонії, вони кажуть, ми люди, ми раби Карабаса Барабаса. Чому є вірмени, ну як то, армянин, Мгм. Ну, вірмен, вірмен. Мгм. вірмен, грузин, українець. Тобто є ім'я. Хто ти? Я українець. І тільки росіяни, ніхто, нічині. Коли їх питаються, ти чий? А вони відповідають, я руський. Тобто у них є пани, виявляється. Якісь оці русські, не русські, вони належать як Карабас-Барабас, так і вони. Я руський. Тобто я русина, другими словами. Я русича. Я русський. Я принадлежу, я раб Русича. А коли це таке було? Так, було таке. Коли Україна, Русь була імперією, і Московське князівство переходило з рук в руки. Там ніколи не було влади демократичної, взагалі, ну, взагалі ніколи, взагалі. Тому що була основана, Московське князівство було засноване руським, тобто київським князем, на якому потім сиділи кому тільки не лінь. І русичі сиділи, і татари сиділи на престолах, і узбеки, і хани якісь іще там. Ну, кого тільки не було. Ні, це не узбеки, це хан Узбек називався, але він не був узбеком. А, тобто, я так думаю, що у них це тригернуло з того моменту, коли вони належали русинам. І митрополія, яка знаходилася в Києві, тобто митрополія це є центр, столиця, називалась Мала Русь. Чому мала? Ну, та тому що центр завжди менший, чим околиці. Це ж логічно. А от околиці, оці землі московські, які до того були просто поселеннями, і які організували в державу, в якесь князівство, київські князі, то вони почали називатися як Велика Русь, тобто та, що далека, та, що на окраїні. І коли їх питалися, люди, ви чиї? То вони казали, ми русські. А що цікаво, Росія, Русь в грецькому еквіваленті, варіанті пишеться Раша. Ну, просто так і пишеться, як і зараз пишеться на англійській мові. Тобто Росія. Тобто вони просто переклали слово Раша і назвали Росія. Навіть не могли Русь. Ну, дві Русі не може бути. Тобто, таким чином вони ніби приховали цей момент крадіжки. І вони украли ім'я України, Русь, вони украли історію. Дуже дивно звучить, як зараз просто пішла лавина відео, де там розповідають про свої московицькі звичаї і називають фільм так. Такі-то звичаї на Русі. Наприклад, розповідають, як батьки спали своїми жінками своїх синів, і так далі, тобто про ту розпусту, про ті звичаї дикі. І вони це називають Русь, тобто повна плутанина, мішанина в голові. Або з яких це пір вони наших князів називають своїми. Тобто вони перетягують ковдру, перетягують одежу Русі на себе. Тоді питання, якщо вони намагаються бути кимось, а не собою, як на це реагує їхня психіка, їхня родова пам'ять? У кожного народу є свій унікальний код, своя пам'ять, свої задачі родові, які із покоління в покоління народ повинен вирішувати. Народ, який не вирішує ці задачі, а який намагається бути кимось, він втрачає свій власний потенціал,
І замість того, щоб розвиватися, включається ось цей механізм самознищення. І найгірше те, що вони не самі самознищуються, та хай б уже знищилися там, а вони тягнуть за собою всіх навколо. Так ось мені думка прийшла, що оцей тригер якраз власне і пов'язаний з цією крадіжкою, із чужої ідентичності. Тому що в психології ключовим моментом здорової психіки є те, коли людина має бути сама собою, жити своїм власним життям, іти своєю власною дорогою, відчувати своє коріння і так далі. Тобто ось цю передачу із покоління в покоління, ця мудрість і так далі. Що відбувається з людьми, які не хочуть виконувати свої кармічні, свої родові задачі? Другими словами, шизофренія. Бо вони так забрехалися, що вже самі себе вже і запутали. І ми бачимо, наскільки росіяни відрізняються від усіх решта. Я в Америці живу, я їду, нікого не рухаю. У мене на автомобілі наклейка, щоб всі бачили моє відношення до путінської розв'язаної війни. І тут росіяни їдуть, намагаються підрізати, намагаються фафакнути. Вони це роблять, вони провокують аварійні ситуації для того, питання для чого? Щоб показати, насправді, вони що, мене налякали? Та мене не налякаєш. Я ж знаю, що якщо вони пошкодять мою машинку і втечуть, ну, страхова все рівно дасть мені або нову машину, або відшкодує ремонт. Якщо їх зловлять, то їм буде непереливки за те, що вони порушують правила дорожнього руху та ще й провокують такі ситуації небезпечні на дорозі. А насправді вони показують, що їх тригерить. Їх українці тригерять більше всього на світі. Настільки, що пропаганда навіть так і каже, що ми не можемо існувати до тих пір, поки буде існувати Україна. І у мене таке питання, чому люди цього не чують? Чому вони не випихають із України все те московицьке, ту церкву в пагонах? Тобто все, що йде з Москви, воно все пропахло смертю. Ця православна церква – це ж секта, кремлівська секта, політична, яка перетворила віру. Найсвятіше, що є у людини, це є віра в своє божественне начало. І вони це перетворили в зброю. У людини є мова, якою вони виражають, народ виражає свою самобутність, свою мудрість. І вони це теж перетворили на зброю. Вони перетворили на зброю самоідентифікацію. Тобто все, до чого торкається московицька рука, все перетворюється на смерть, на застій, на болото. А я би хотіла подивитися, одне питання роздивитися, що ж їх так тригерить? Так, ти готова? Так, зараз одну секундочку. Угу. Так. Так. Я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. Що ти бачиш? Та я бачу таку бомбу, чую підкласти бомбу, така чорна куля, сектор магії, і там як помпу хтось помпує, тобто на цю бомбу питається, ну, намагається збільшити, накачати
повітрям чи чим там енергіями для того, щоб вона взірвалася. Бо бачу, що в гіпотетичному майбутньому ця куля взривається, Мгм. утворюється менша. Ну, це як ми в дитинстві бавились, кульку велику надули, її тріснули, з неї потім надували менші. Мгм. І знову то, що вона надувається, і знову те саме повторюється. І в секторі магії там хтось там з помпою стоїть. Мгм. Наказуй тому, хто знаходиться в секторі магії, проявитися. А, Бачу така, як трикутна шапочка, якось так перекособочена, і тягнеться донизу. Вуса такі закручені, щитується як хитрість, підступ. Так, Мгм. зараз считаю, що це за щитується як дух кремлівської влади. Мгм. Капуцин, тобто деструкція. І разом з цим, з цією кулею, яку вони помпують, щитується самознищення, Так. катастрофа. Наказуй цьому духу відповідати, хто він такий. Він каже, що він сидить на кремлівському престолі вже дуже давно і так от загинає пальці. 4 пальці загнув. Так. Каже, 4 покоління блудодійників. Так. І що це він робить? Помпує цю бомбу. Що це таке? Я чую розбрат. Формує розбрат. Так, чий розбрат він формує? Він каже, між різними структурами влади. Так. Між якими саме структурами влади він формує розлад? Він показує так, як на таке сяєво в секторі первотворця. Каже, Мгм. між ними і мною. Так. А з якою метою він це робить? Він каже, мені потрібна їхня смерть. І показує, бачу, о, Егрегор смерті кремлівський, і там наверху, як мішок такий, знаєш, лежить Ленін. Мгм. А чия їх смерть йому потрібна? Він показує, бачу, що як ніби злодій в мішок напхав, ем, такі як кулі сяючі, каже, душі святих. Мгм. Так, а ця бомба, яку він помпує, вона вже взривалася? Ти казала, що воно Так, я чую один в одному. Хіросіма. Угу. Так. А коли ще ця бомба, ну, коли вона взривалася, що ще відбувалося на Я фізичному плані? бачу, чую Чорнобиль і бачу до Києва іде така чорна, як труба, прямо з Москви. Ось так ось протягнута. Магія. І щитується це як кремлівський захист своєї влади. А, Щитується знищення, оцей от взрив на Чорнобилі. Воно, я бачу, що він ну, звучить по-англійськи, а, ну як нуклеїд, ядерна. І я бачу, що мета була знищення, я чую, ага, русифікація, знищення української ідентифікації і глобалізація
Відбувся під час цього зриву як вакуум, Мгм. який знищив велику частину інформаційного поля. А, І я бачу, що це було спровоковано, воно так і щитується, операція Кремля по захисту Совєтського Союзу, їхньої влади комуністичної. Так. А ту бомбу, яку вони зараз помпують, що це вони готують? Ну, Яку я чую подію на фізичному? орешник. Що саме з цим орешником вони планують? А Яку я саме чую подію? запустити оцей орешник на Угу. Закарпаття, на Західну Україну. Звучить як Івано-Франківськ. Угу. Так. А, що ми можемо зробити, щоб чи можемо ми якось перешкодити, щоб ця подія Ну, звичайно, не забороняємо від відбулася? імені українців живих душ. Я передаю інформацію тим душам, які вони там накрали їх під час війни, і воєн, і репресій, і голодоморів, щоб вони виходили і віддавали всі ті негативні конструкції, прив'язки, підключки, чіпи, імпланти, все тим злодіям, які крали українські душі, туди, звідки це Так. все прийшло. І А нехай також, щоб так. вони забирали свою живу, чисту, світлу енергію згідно їх еталонному ефірному ДНК, всі частки своєї душі, щоб їхніми енергіями цей егрегор там не жив, не існував Так. за рахунок їх енергії. І нехай вони їхніми ж руками забирають їхню карму, і хай той орешник зривається там, де він і взривався, прямо в шахтах, на тих полігонах. Карму ніхто не Угу. відміняв. Кожен творець по конам Всесвіту зобов'язаний в першу чергу випробувати будь-яку зброю на самому собі. Угу. Так, і проявляємо всі ці їх плани стосовно ядерної зброї, М. використання. Все це на світло проявляємо і забороняємо в нашому Я, просторі, на нашій планеті. я бачу, як та бомба, Використовувати. яку вони накачували, і вона би мала стати як з правої сторони по відношенню до України, до української нації, тобто стати провідною програмою, от від правої ноги, якщо по ментальній карті, то тепер вона здулася і просто напала ця чорна енергія, і воно так звучить, як нуклеїд, тобто ядерна енергія на них же самих. Угу. І я забороняю їм втручатися в екологію України. Якщо вони хочуть там самознищитись, це їхній вибір. Угу. Наказую їм забирати всю ту їхню пропаганду, всю ту релігійну збочену ідеологію, ті всі секти, які вони наплодили в своїх інститутах мозку і психіки, всі їхні психотехнології і всю їхню цю агресію, війну. Нехай кожні всі ті стріли і бомби, і все це повертається туди, звідки воно вийшло. Так. Я чую фальш-майданчик і бачу така велика чорна а, зірка, як плита, така заввишки, щитується 6 кілометрів. Так, Така що от це таке? величезна над Москвою, де оце Москва, ну, така чорна Угу. зірка така. І з боку торчить така вежа. Зараз я подивлюсь. О, Останкіно. Угу. На рівні ментальному, якщо
То десь де ліве плече. Щитується Так. магія любові. Що це означає? Зараз я подивлюся. Я чую заставити любити ворога. Тобто М, вони створюють атмосферу прийняття насилля, блуду, фальші. Воно так звучить, фальш-майданчик. Не пам'ятаю, тобі казала чи ні. м, Так. Ну, давай проявимо всю цю магію на світло Так, я і наказую їм усім в тому фальш-майданчику, всі, хто задіяний в пропаганді насилля, приймати карму, забирати їхніми ж руками всю ту фальш, брехню, насилля, смерть, всі наслідки, заподіяні українцям, кожній божественній душі, карму за кожен зруйнований майданчик, дитячий будинок, за кожен кирпічик. Хай несуть карму. так. А що це за енергія зірка? То, що ти побачила? 6 Зараз я кілометрів. подивлюся. Я бачу, що це така енергетична щитується як блок, який лежить буквально над а, там, де площа та красна, і Мгм, щитується магічна спіраль, і там під цією зіркою лежить цей труп Леніна. мгм, Ось я чую Так. магія смерті. Тобто це той духовний аспект, це їхня духовна скрепа, смерть, це насправді е, то те, що вони натворили, створили. Ця чорна зірка це той енергетичний, він щитується вампір. А, Мгм, тобто це енергетична пропасть, енергетичний вампір. І я бачу, що тримається це. Воно звучить як культ Люцифера. мгм. І На під чому тримається? на культу смерті, який вони, я бачу, м, ось цей от Ленін, мавзолей, я чую, мавзолей. І там з однієї сторони, от він так побудований, що з однієї сторони є така якась виямка, і в тій виямці, ну, ніби п'ятий кут, ніби такий куток якийсь. І Мгм, там така чорна колона енергетична з такою кулею наверху. І я дивлюся, що це на цьому шпилі. Це зчитується як шпиль. І я бачу, що це символізує планету, яка обертається. А в секторі магії там знаходиться а, якась як істота, яка ніби ось так от пряде магію. мгм. І знову звучить культ Люцифера, Мгм. Так. домінанта смерті. Як ця зірка впливає на наш простір? Я чую дурман, і йде мені слова із Біблії, що зірка, е, якась отруйна зірка впала, але вона не впала, а вона ніби. а, Ну, що вона, ця зірка? Вона сформувалася, там є така куля чорна всередині. І я бачу, там ніби сидить така печерна людина і їсть кістку, підгризає. А біля неї таке, як
ну як в печері ніби, і там в полум'ї жінка лежить, і до тої ноги тягнеться. Тобто душа та якби не покинула тіло. Ну, так і звучить андрофаги. Мгм. Віка, а скажи, чи можна запечатати той їх простір, і щоб вся ця зірка, вся ця істота, яка краде магію, щоб вона тільки там, на їх території Московії, весь цей був вплив, і звільнити весь інший простір від цього впливу? Просто як в банку їх там павуків цих запечатати, і щоб вони там ось обрали вони це собі, ось хай самі в цьому і живуть. Це Ні, їх я вибір. цього зробити не можу, бо інакше Мгм. я отримаю так би прив'язку до них. Тобто ми Мгм. можемо, я відразу бачу, що ну, продивляюсь гіпотетичні ці, Мгм. відразу в мене руки чорні і такі прив'язки. Тобто я Мгм. вільною хочу бути, значить, я чую воля, тобто проявити волю. І якби у українців була воля до миру, то вони би не йшли 30 років по шляху комуністичному, так? Тобто Мгм. Україна втрачала кожен раз свій шанс. У Мгм. 91-му році, 94-му, коли там обирали президентів, то обрали мафію комуністичну. Мгм. І до сих пір вони обирали, це ж український народ обирав. Мгм. Кого вони обирали? Бандитів обирали. От, і перший президент український, хоч на нього там і я його не обирала, я жила в Америці вже, Зеленський. Але особисто я вірю тільки у факти. І факти такі. До нас на сеанс він приходив в чиємусь сеансі, пам'ятаєш? Він розірвав свої контракти, і це його місія. Він справжній український, скажімо так, президент, який захищає зараз Україну. Хто би що там не говорив, але факти говорять самі за себе. Мгм. Добре. От. Тоді можемо тільки передати інформацію, да, про цю зірку, як вона Нашу волю, я так впливає, чую, і про волю, волю. так. Мгм. Тому Що що дуже можемо. багато людей в самій Україні є ці ждуни. Так? Тобто це Мгм. люди, які керуються не розумом, а емоціями, своїми рептильними частинами мозку, своїми емоціями, страхами, замість того, щоб подумати логічно, вони Мгм. слухають ту пропаганду, чого вартують тільки ті православнуті. Ну це ж не віра, не релігія. Хай би забирали всіх тих мощей, ну це ж культ смерті. Чому люди, та відкрийте Біблію і почитайте. Чи ви слідуєте Ісусовим словам? Та подивіться, що Біблія пише. Так як я зробила це, наприклад. Мгм. Я просто почитала Добре. Біблію. І коли там написано, зайди в комірчину, помолися отцеві таємно, а він тобі віддасть явно. Тобто це і є ця таємниця зв'язку з вищим божественним я. Не потрібно ходити, носити комусь щось робити. Написано, не потребує Бог служіння рук людських. Написано, утікайте, це апостол Іван писав. Діточки, утікайте від ідолів. Заходиш в церкву, сама церква ідол, повно ікон ідолів, повний храм тих ідолів ходить в тих шапочках, в тих рясах. Чому ці люди ходять як клоуни, розодягнені в золото? Чому ніхто не подумає, яке відношення воно має до мого стосунку із моїм первотворцем? Чому Мгм. хтось може бути посередником? Це ж абсурд. Це ж нікуди не влазить. Вот. Добре. Від'єднайся від всіх і від Я всього. передаю інформацію, що ні одна людина не повинна носити тягар рішень інших людей. Якщо хтось
пішов на поводу у деструктивних цих пропагандистських кампаній, релігійних тих скреп, то все рівно ця людина не відповідальна за насилля, яке точать ці от московицькі упирі. Тому я передаю інформацію українцям, кожній божественній душі, щоб відмовлялися від усього російського, від Мгм. цього всього насилля. Хай іде туди, звідки воно прийшло. Мгм. Добре. І таким чином, Від'єднайся. ось я бачу, як це воно працює, бо таким чином ми запускаємо природній, я чую, деволюційний процес. Мгм. І вони Добре. самі себе знищать. Мгм. Так, від'єднайся Так? від цього. Знайди в ефірному просторі той момент, про який ти розповідала, коли на машині тебе там наздогнала жінка, О, щоб та. показати тобі середній палець Пак. за твоєї надписи. Да. Подивись, що в той момент з нею відбувалося на ефірному плані, що її так тригернуло, чому вона прям поїхала, нарушила правила, щоб це відреагувати, так показати реакцію Ну, свою. ось я бачу, за кермом сидить мужчина, вона сидить на пасажирському, бо вона якраз обігнала мене з лівої сторони, відкрила вікно, і я бачу, як оцей от той її чоловік весь чорний, і вона так само. І я бачу в неї підключка до копчика йде і до правої руки. Мгм. Зараз я її запитаюсь, хто вона така. Вона чомусь каже, ну, таким пафосом, як то турки називають росіянок, Натаща. Мгм. А чому саме вона так себе називає? І бачу наполовину, вона так от праве плече, по правому плечі, ось так от десь до бедра правого, вона так от як програма переливається таким дивним світлом, а вся решта частина чорна. А що це за програма? Магічна. Ця оце чорна зв'язано у неї із, і звучить Наташа. А, і зв'язано з сектором магії, а та сяюча із сектором інтерферентів. І напряму пов'язано, я чую, культ смерті, оцей культ сатани. Культ Люцифера, оце, що поблискує Люцифер, він же ж означає це слово як відблиск, так? Мгм. Тобто не самосяєво первотворця, а тільки відблиск. Ну, так як Так, вони так і роблять. Тобто вони прикидаються, прикриваються якимись миротворчими ідеями, вони там ідуть спасати когось за мову, ще там за щось. А насправді це все тільки та якби блиск добрих намірів. так. А чому саме українці, українська мова на них так діє, що вони, як я розумію, навіть не можуть контролювати свій гнів, агресію? Вона каже, що у нас є общий предок, по-російськи каже, і Мгм. показує в секторі інтерферентів таке чомусь звучить як болото. А, да, що це за конструкція дивна така? Виглядає таке, ніби таке, таке сіре, бліде дзеркало, як туман, від якого від ніжки йде ще такий зв'язок, і тут іще таке. Тобто воно так от а, якби, знаєш, як дзеркало відображає дзеркало, ось так от. Так, що це за конструкція? А, і там вона каже общий предок. Зараз я подивлюся, що вона має на увазі. Вона каже Люцифер. Так. А чому? Ну, считай інформацію, чи дійсно у нас общий предок Люцифер? Так, деструктивні, батько деструктивних програм або его, нашого его, або
фальшивої нашої якоїсь субособистості якраз і є Люцифер. Мгм. Тобто вона має на увазі, що це тригери. Тригерить, тобто ідуть прив'язки до спільного. І я бачу, як в моєму випадку це спрацювало, тому що я на свій автомобіль причепила, приклеїла таку наклейку. Ну, я би могла написати Слава Україні, купити, так? Мгм. Але мені сподобалося відразу, як тільки війна почалася, «Фак Путін». Мгм. І там теж такий середній палець був. Мгм. От. Так, а чому її тоді так тригерить? У нас же спільний предок. Мгм. Чому така реакція? Зачіпки. Так, які саме зачіпки? Ну, власне, через ненависть. Бо перше, що з'являється, коли нападають, це ненависть. Це є правильно, так? Так. А І що в коли них війна запускають почалась, цю ненависть? що у них запускає? Я Так. бачу, іде така картина, ніби хтось украв такий мішок, щитується і золотом, і діамантами, і там і приніс в таку, я чую, пустош, в такий простір, як туман, такий, як ліс, туман, і поставив. І чую Московське княжество. Так. І я А чую, що хто це. А хто? приніс? Князья Русі. Угу. А чому вони туди у болота принесли? А, вони захотіли влади. Мгм. Так, і як ця ситуація пов'язана з тим відчуттям ненависті, який росіяни відчувають до українців? Вони кажуть, що вони не хотіли жити. І знову йде це слово антрофаги. Вони кажуть, що вони провалювалися. І я бачу це болото, таке як туман над болотом, і вони просто провалювалися. Тобто вони йшли на самознищення, тихо собі, ніхто їх там не рухав, вони би мали собі вимерти те плем'я. Угу. Так. І Вони що не там хотіли відбулося? жити. Так. І що відбувається? Вони кажуть, що оцей от дух, той чорний, який їх пожирав, так? Тобто Угу. вони вже не керували своїм життям, своїм розумом, вони були повністю під владою того демона, того Люцифера. От, Так. і А Люцифер потім. їх уже дожирав. І вони не керуються божественним розумом людським, вони керуються тими негативними програмами, ну, в своїй більшості. Угу. А потім до них прийшли ці русічі, так? Зі Прийшли своїми діамантами. та почали з них людей робити, Так. І що витягувати. так. І чому це ж е, призвело до ненависті цих русських московитів до українців? Тому що вони не керуються своїм божественним началом. Вони керуються, у них те божественне начало, це вже там пропавше. Воно там вони його можуть так якби повернути. Коли людина робить добро, образно кажучи, так, іде по Мгм. шляху своєї божественної душі, тоді генетика не має над нею сили, бо генетику формує рішення і пам'ять. Це і є генетика. Що таке генетика? Це пам'ять про рішення. А, І багато росіян втекли
з Росії для того, щоб не йти і не вбивати українців. Я тут в Майамі знаю такого, сиділа з ним в коледжі за одною партою. Так? Він Угу. втік з Криму, як тільки почалася війна. І він каже: я не хочу ні вмирати, ні українців вбивати. Угу. Так. А повернись до цієї жінки з чоловіка в машині Так, і Олександр подивися. звучить, о, Олександр. Угу. От ті відчуття, що вони до тебе відчули, да, вони ще до когось ну, іншого національності відчувають? Їм байдуже до кого це відчувати? Чи саме українці Вони також таку відчувають реакцію? до. А, я чую в цій енергії, звучить я русський. Угу. Я зараз і запитаюся, що це означає. Він каже: я принадлежу русинам. Так. Тим русінам, які прийшли на їх болота зі своїми цими мешком. Та. І я бачу оцей пам'ятник, який Путін вибудував де там, в Москві чи де, Мономаху. Угу. Я як побачила то по телевізору, то чуть не впала зі стільця. Думаю, до чого тут наш київський князь до вас? То це йде захоплення а, родової пам'яті, спадщини генетичної. Угу. А як це впливає на росіян? Те, що вони захоплюють чужу історію, чужу спадщину? Я чую помехи і бачу такі енергії, ось ці чорні, магічні, отакі, знаєте, як телевізори, ті раніше ще були лампові, які Угу. так шкварчали часом. Так, От, я що це чую за поміхи? помехи в сознанні і в генетичній пам'яті. Оце і є Вавилон Великий, то, що мені постійно йде, коли я тільки думаю про ту русню, яка суне і Угу. суне, як ті таракани. А, Шизофренія, втрата пам'яті, ідентичності, і йде просто такий, я чую, провал. І все, воно Угу. провалюється все. Так. Ну, я навіть не знаю, чи є там смисл передавати їм інформацію про те, е, що з ними відбувається із-за того, що вони забирають чужу історію, Ну, чужу звичайно, є енергію. зміст по-любому, тому що там, де е, сяєво розуму, там сіється насіння. Але я відчуваю такий от зараз буквально, як оце мене пече ось тут. Зараз я подивлюся, чому. Що там? А, Зараз наказую забрати. Теж подивлюся, звідки це йде вплив. Може, давай знайдемо твоє ефірне тіло? Угу. Подивимось. Давай, на рахунок 3 знайди своє ефірне тіло. Вікторія. Один, два, три. Я себе бачу, і я бачу, Що... як ну, відразу так, от, знаєш, як така булька така, прям на око направе і на голову таку, і в сектор магії. Так, зчитай своє ефірне ДНК, чи це ти? Так, це я. Запитай дозвіл попрацювати для тебе з тобою. Даю дозвіл, дозволяю. Так, що це за енергія чужорідна? Виглядає буквально щитується саранча, такі такі енергії, сектор магії тягнеться. Так, як ця енергія на тебе впливає? Ну, ось я відчула і присутність їхню і відчула
егрегор демагогії. І я чую, як там всередині кажуть, що я розхитую їхні основи. Так. Хто власник цієї енергії наказує їм проявитися? В секторі інтерференції оцей от дух сидить. І у нього там, де щитується черево, де творчий центр творців, так? Мгм. А, таке ніби, знаєш, таке як рвануло щось. Оце як був цей от, і вирвалися ці, як мухи, на поверхню, то щитуються як злі духи, злидні, якісь слова ще йдуть, щось таке. Це та саранча, що ти відчула у своєму Та, просторі? та, та, та. Я Мгм. наказую їм забирати їхній вплив. Я маю право подивитися всюди. Це мій енергетичний простір. Вся жива планета належить живим душам. Так. І наказує цьому духу відповідати, хто він такий. І він каже, що він мономах. І я бачу, що це ам, енергетична сутність, яка створена ось цією перекрученням історичним. Тобто Мгм. це такий енергетичний вампір цього нібито мономаха. І я бачу, що коли вони установили ось цей пам'ятник Володимиру князю Мгм. Київському, то бачу, що там іде якась магія, магічний вплив, так якби між лівою і правою ступнею. Мгм. І я Так. чую, там звучить: ми поховали українця. Підготовка до конфлікту, до війни, Мгм. захоплення Русі. Так. А що І означає ми поховали зараз я українця? дивлюся, по відношенню до цього пам'ятника є в секторі магії хтось стоїть. Я бачу, там хтось стоїть в такій чорній шапці в якійсь. Мгм. Так. Наказує йому проявитися. Каже фальсифікатор Русі. Програма така. Говорить як робот таким голосом. Мгм. Так. Наказує відповідати, яка його суть, що він робить. Але я бачу, що вони роблять ритуал. Вони поклали те якби на стіл когось. Так. Кого? Ефірне тіло. Подивись. Те якби ефірне тіло когось. Але я бачу, що вони роблять ритуал, вони дійсно когось закопали під пам'ятником. Я бачу, як Мгм. на могилі. Вони зробили могилу, а потім встановили пам'ятник над тим. І зробили ритуал. Вони зробили ефірного двійника. І я бачу корона. Якась золота корона. О, Данила. Так. Якась золота корона царя Русі. Мгм. І вони зробили ефірного двійника ось цього, з оцього мономаха. Мгм. Так. Ну, напевно, це його корона, якийсь артефакт з музею. Так. Читай, що це за корона? Корона Русі, я чую.
Так, а також цим колдунам наказують відповідати, в чому суть їхнього ритуалу, для чого він. Вони створюють ефірний центр, бо сам по собі е, цей двійник антипод М, Володимира Мономаха, який уособлює владу Русі. Він не може триматися сам по собі тільки на брехні. І тому м, вони використовують, я чую, правдоподібні факти, а також використовують магічні ритуали з предметами розкоші, я чую, руської влади. мгм. Так, чи О, захоплюється якась жива душа під час цього ритуалу? На чому цей ритуал тримається? Я бачу, що проводиться шаманський ритуал з бубнами. Вони викликають дух Володимира Мономаха. Мгм. Тобто з ефірного простору вони так якби конденсат, як конденсат з різних інформаційних просторів. Кожна інформація десь у когось в голові, десь в книжці, ще десь в музеї. Це все як ефірні копії, які мають відношення до цієї особи, до цієї душі, і вони ніби несуть в собі часточку цієї душі. А я чую влади. І вони роблять ритуал, якби прикликають ті часточки, і вони конденсуються в одному місці. Ну, такі чую, кремлівські чаклуни. Вони це Мгм. роблять. Так. І потім я бачу, як вони встановлюють після цього ритуалу пам'ятник і відкриття пам'ятнику. Я бачу, як там ходить православний піп. З Мгм. таким от штукою весь чорний, магічний. А, Бачу, як виступає Путін на мітингу Мгм. на честь відкриття цього пам'ятника. І вони починають створювати егрегоріальну структуру влади Русі. Таким чином вони так якби перетягли енергетичний центр із Києва на Московію. Так, а ти казала, що під час будови цього пам'ятника там поховали українця. Що це означає? Зараз запитаюся, хто це сказав. Мгм. Ну, оце і є дух Мономаха. Чому вони Мономахом його називають, я не знаю. Цього Володимира. Мгм. Він не був Мономахом. Я бачу, що мономах це як зацикленість, і це як патерналістська якась система, яка не відповідає демократичному устрою Русі, який був на протязі всієї історії Русі. Мгм. Так. Бо замість одного лідера, так, на Русі завжди була демократія, якби, ну, можна так сказати, так? Тобто влада всіх, а не Мгм. моно. Так, так що означає, що вони поховали українця? Достеменно не можу я сказати, чи то було в ефірному плані, чи то було на фізиці, бо я бачу, як схопили буквально за чуба такого чоловіка, навіть Мгм. обличчя його бачу, таке мужнє обличчя. Вони його схопили за чуб, а він у вишиваній сорочці. Мгм. Запитай А, у нього, хто він такий.
Він каже, що він помер давно, але його зняли з поховання і каже, перенесли сюди. Це та могила, що ти бачила, що на могилі Так, поставили так, пам'ятник. так, так. Мгм. Ну, запитаю у нього дозвіл допомогти йому звільнитися, перейти у простір, де відпочивають душі, якщо він хоче. Ну, він знаходиться там. Він каже, що вони використали його кістки для того, щоб вселити, він каже, вживити Мономаха, для того, щоб проявити так якби на фізичному рівні, в фізичному вимірі цю я чую, духовну скрепу. Тобто, Мгм. щоб створити фізичні реалії, то вони використали якби, труп українця, Мгм. зробили Мгм. ритуал. А от я Ну, чую, оживили Мономаха. проявляємо на світ всю цю магію, Я передаю йому цим та, шаманам, колдунам, що ми їх бачимо, бачимо їхню брехню, що вони там м, зробили і для чого. вони тебе чують, і вони так подивилися, і в них такі, як піки з очей, з усього, такі піки енергетичні пішли чорні, така енергія, а я так шух, і то все до них назад туди відправляю. І Так, я наказуємо. забороняю. Так, вони тебе не рухають, я бачу тебе тут. Мгм. Я їм наказую забирати всю їхню магію по конам Всесвіту. Вони порушили кони живого Всесвіту і використовують чорну магію творіння замість чистого божественного творіння, тому вони мають використати в першу чергу це на них же, хай забирають їхніми же руками. І я бачу, як то Мгм. задзвеніло, так якби бляшанки хтось викинув, тобто звільнився цей магічний сектор. І з цього пам'ятника Мономаха таке, як сітка чорна з тими бляшанками пустими. Таке, як сітка, знаєш, риболовна сітка з такими банками консервними Мгм. пустими. І це Мгм. символізує пустодзвін, тобто ну, пустоту. Так і звучить пустош. Я звільняю, передаю тому, то звучить Максим того чоловіка, на чиєму похованні вони то зробили, щоб він звільнився повністю від усіх тих пут. Він не відповідальний за дії і рішення інших людей. Хай він очищається, переходить, забирає з його кісток, як він каже, з кожної клітинки його кістки, всі ці негативні впливи. Мгм. І я бачу, як ніби грім ударив і, і знищив цей пам'ятник на Мгм. Росії, цей мономаха цього Володимира. Мгм. І він Так. провалюється так би крізь землю в портал. І я бачу, що він провалюється і тягне за собою ту 6-кілометрову зірку, яка так от Зірку. як будинок, ніби такий п'ятикутний, так от торчить над всією Москвою. Мгм. І ця Ейфелева, не Ейфелева, а ця Останкінська башта отак от скрутилася в такий бублик, рулетик. І Так. я очищаю весь наш енергетичний простір, віддаю карму кожному, хто проявляє насилля по відношенню до чистого енергетичного простору, до простору живих божественних душ. І закликаю сили карми на кожного, хто бреше, хто викривлює історію, і на кожного, щоб йому перекривило руки, які писали брехню, і морди, які говорили брехню, і очі, які сотворювали брехливі образи.
І ось цей князь, який там з цим мішком там був, виходить Мгм. раптово, а одягнутий, ну точно як руський князь. Мгм. Так, І виходить, звітом що з там? того мішка вибігло багато-багато, як дітей маленьких, таких, в таких якихось сорочках нижче колін. І кожен з них вибігає і щось отак тик-тик-тик. Е, Зараз я подивлюся одного, що то він Мгм. робить. Він каже, що каже, ми були дітьми маніпуляцій, і каже Люцифера і ще якогось а, муніципала. Чи кого це? Зараз. Мгм. Якесь слово звучить. Я його не можу зрозуміти, а він мені показує, каже людожера, що ніби кістку гризе. Я передаю інформацію, щоб українська нація розцвітала, дозволила тим московитам жити їхнім життям на тих болотах. Мгм. І передаю кожному українцеві, щоб кожен українець розірвав будь-які зв'язки з московицькими тими елітами. З- Вони звучать так. Тобто влада, ця бандитська влада Мгм. називає себе елітами. Мгм. От. І з тими егрегорами і обирає для себе шлях самобутності, здоров'я, краси, миру, гармонії, процвітання. А московити хай Так. собі живуть як хочуть, тільки подалі від нас. Мгм. Окремо. Та, Так, добре. А подивись, як там зараз ситуація з цією саранчою, якась зі чрева рванула того ну, вона боку. туди залізла назад, звідки вийшла, і то все туди провалилося. І там, де Мгм. та зірка московицька була, я бачу, так якби пророцтво, так, в майбутньому, воно там булькає все, як ото болото, яке булькає, яке поглинає Мгм. все. От. Мгм. Так, добре. Подивись на себе, чи повністю ти прибрала ту енергію. Та Мгм. нічого Добре. немає того. Перевір свій особистий простір, очисти від цього чужорідного, Угу. закрий всі портали. Так. Так, а, добре. А, будемо виходити. Так, я передаю інформацію українській нації і всьому людству, щоб кожна жива божественна душа чітко розуміла, що коли вона обирає життя, вона отримує життя для себе, для своїх нащадків. Але коли обирає смерть, вона йде по шляху самознищення. Кожен має зробити вибір. Ми не повинні робити вибір за когось, але ми можемо допомогти кожному зробити правильний вибір. Мгм. Так, добре. Від'єднайся від всіх і від всього. Так? Піднімись максимально вгору. Угу. Перевір ще раз свій особистий простір. Прибери все чужорідне, Угу. закрий всі портали. Наповнюйся живими світлими енергіями любові, гармонії, радості, здоров'я, молодості, достатку. Та, знаєш, що мені прийшло? Так, Так що? український уряд має подати в суд на Московію за захоплення інтелектуальної власності, за захоплення імені, за захоплення історичних постатей, за переписування історії і так далі. Мгм. Передай цю інформацію, Я передаю і кому запросити потрібно. компенсацію за це все. Мгм. Добре. Ти готова виходити? Так, Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся.
Ну і виходить, що от ці, які так агресивно реагують на українців, да, виходить, що, мабуть, це предки саме тих, хто там мав бути вже знищений. Тобто в них вже не було ні душі, нічого. І от це вони просто досі живуть. А ті, хто виходить, там все ж таки потрапили, але мають душу, да, ну тобто вони цього не у них немає такої реакції. Вони чи зовсім звідти виїжджають, чи просто Та, не та, беруть участь в цій. А от ця агресія, ну тобто, це просто там вже нічого немає живого. Це чисто програми та, і все. та, так і є. І що цікаво, дивися, якщо українці будуть е, берегти себе, так, то з ними нічого не трапиться. Вони вийдуть в поле, в чисте поле, і їх ворог нічого з ними не зробить. І що Тобто, означає коли берегти себе? а берегти себе це розірвати свої контракти зі смертю. Дивися, Як саме? якби. Ну то як саме? Та Така, звернути. така, ну, а мільйони ці інші мільйони, які не можуть звернутися, що їм Чому робити? вони не можуть? Вони всі можуть. Можуть. Дивися, можуть абсолютно. Є вибір завжди. Перед будь-яким перед критичною будь-якою подією завжди є тук-тук. Що робити? Будемо помирати чи будемо жити? Завжди будь-який контракт стукає до нас. Цей внутрішній цілитель ніколи з нами нічого не трапиться до тих пір, поки ми не дозволимо самі. То воїн повинен так думати. Я не несу відповідальність за ваші рішення. Я віддаю вам все те зло, що ви мені передали, щоб ви віддали породу туди, звідки воно прийшло. І так очищається рід. Я беру від батьків, від своїх тільки добро, життя, гармонію, процвітання. Це мій вибір. Дякую, дорогенькі програми, що ви в мене були, бо кожна програма почалася з любові до системи родової. Вона колись служила захистом, але потім перетворилася в такого вампіра, самосаботажника. Сам ось цей настрій уже захист. Проти нього ніхто нічого не може зробити. Звичайно, Мгм. ідеально це прийти до нас на сеанс, замовити сеанс і з допомогою телепатичного читання зайти в той момент, коли у людини був утворений цей контракт зі смертю. Тому що кони Всесвіту працюють однаково, і вони працюють завжди. Якщо колись людина вирішила, що вона достойна смерті, тоді цей контракт буде ходити за нею. До тих пір, або поки вона не помре, або до тих пір, поки вона його не відмінить, то краще відмінити. І найкраще тут працюють афірмації. Я народжений для того, щоб жити, я народжений для того, щоб йти своїм шляхом. І тоді ті вороги будуть гинути, але не наші солдати. А ти думаєш, для чого ці московити вигадували ці пекельні тортури для українців, голодомори, оце все. Для чого вони зараз крадуть дітей в полоні, переформатовують їхній розум? Для чого? Для того, щоб були оці спільні зачіпки. Бо інакше би вони не могли. Дивись, як я гарно побачила. Вони ніби коти навпомацьки і нічого не бачать. Вони не буде зачіпок, не буде війни. Тому мені дивно, чому оце УРПЦ, чи як то воно називається, та православну та церква, що до сих пір в Україні існує. Це так само, як в Ізраїлі. Якого так і хочеться сказати, у вас стоїть ота кегебійська православнута організація на святій вашій горі. Що вона там робить? Оцей осередок терористів у рясах. Що вона там робить до сих пір? Що робить та православнута КГБська? Це ж не церква, це ж не віра. Люди, ви що?
Та мені було 25 років, я дитиною була. Мій чоловік почав мене до церкви тягати. Я накупила церковних книжок, накупила Біблій в церкві і давай читати. Я читаю слова Ісуса. Коли ти молишся, зайди до своєї комірчини, помолися Отцеві своєму таємно, а Він віддасть тобі явно. Не поклоняйтеся, друга заповідь. Чому церква забрала другу заповідь? Роз'єднала потім то все, а друга заповідь конкретно каже: не зробиш собі ідола з того, що на землі, чи на небі, чи під землею. Не будеш служити йому, не будеш кланятися йому, бо це гидота для Господа. Заходиш до церкви, сама церква ідол. Ті от чуваки ходять, як клоуни, розряджені в золотих тих от всяких шапочках, тому всьому. Це ж цирк на дроті. Всі ці ікони. Ти знаєш, я колись з жінкою розмовляла зі Львова. Я до неї прийшла в гості, а в неї ікона стоїть на столі. І щось ми почали говорити, а вона, я кажу, так Бог на небі. А вона каже: а я думала, що це Бог. Тобто ідолопоклонство звужує мислення людини і переводить фокус уваги від справжнього каналу зв'язку з божественною сутністю, з нашим початком, на якийсь фізичний об'єкт. А я кажу: ну то добре, а як же ж ти думаєш, Бог створив нас усіх, створив Всесвіт. То як Бог може бути в цій коробочці, яку людина зробила з дерева, потім фарбами намалювала? Тобто, наскільки мислення стає примітивним, так? І люди цього не розуміють. Я пам'ятаю, як я ходила, ну, я де би не була, я намагаюся поїхати, пороздивлятися, для мене як це, як культуру, ознайомитися. І тут я була в Києві, і куди ж погнати? Ну, звичайно, по всіх історичних усюдах. І в ту печери ті ходила, в Софіївській тій лаврі, та? Боже мій, я сказала: та що це за віра така? Для чого ці трупи тут смердять? Тобто, ну, так це ж порушення найголовнішої заповіді. В Біблії написано: будете ховати своїх мерців до заходу сонця. Тобто померла людина, відразу її закопати. Ленін 100 років труп лежить в трупарні, і як той і смердить на всю планету. Та ніде в світі такого більше немає. А люди не думають. Та зараз все заборонити. Та плювати на це все. Та заборонити російську мову. На що немає іноземних мов? Чому це серед іноземних мов має бути російська? Та ні, не має бути. Нехай буде англійська мова, іноземна мова, друга мова. Англійська, будь ласка, їдьте по світу, люди. Спілкуйтеся англійською мовою. Яка церква православнута? Все, що виходить з Москви, це все зло. Вони все перетворили на зброю, мову, віру, все абсолютно, історію, абсолютно все. Це перевертні, це просто перевертні, та влада. Це просто перевертні бандити з великої дороги. Чаклуни чорні. Вони поназивали себе комуністами, тепер олігархами, ще там кимось, така партія, така партія. А це все ті вивіски, які людям заважають побачити істинне обличчя. Що за цим насправді криється? А криється банальщина, банальні злодії, банальна мафія, яка захопила в Російській Федерації, в Московії, скажімо так, владу. І то давно. Скільки там той казав? Скільки то поколінь? 4. 4 покоління. О, треба порахувати, хто це. Це якраз ті зараз народились. А, мені йшло хто. Це покоління Миколи II,
який є насправді німцем, і заходиш в православну ту церкву, і що ти бачиш? Портрет Путіна з німбом на голові. В їхній церкві війни ці от шапочка фюрера, кітіль воєнний фюрера і всі атрибути смерті, війни і так далі. Саме І, це має бути в церкві. і люди туди ще ходять. Я думаю, ну це ж треба бути відбитими на всю башню. Це треба бути настільки замороженими, відмороженими, щоб до тої православної церкви ходити. Блін, та хочеш помолитися, та помолися. Хто тобі забороняє? Мгм. Та звернися до свого Небесного Отця та й получи те все, що тобі потрібно. Чого ти ходиш туди? Що ти там не бачив? Слухають проповіді. Українців треба всіх побивати, бо вони не існують. Бо поки українці існують, нам нема що на світі білому робити. Ну, звичайно, хто як біль, мов оці. Уяви собі, угнав машину у сусіда, сарайчику. Як же ж то вмулює той сусід? Бо ж хочеться на машинці поїздити, а не може, бо сусід ходить.